мене, це ти? У Власти була чудова, любляча родина. Батьки мали невеликий сімейний бізнес, дівчина росла у щасті й достатку, їй ніколи нічого не бракувало. Однак кілька ночей поспіль Власту мучив сон за участі її батька. Ці сновидіння вона пов'язувала зі своїми здогадками, що у нього з'явилася коханка. Адже Власта мимоволі почула дивну телефонну розмову батька із якоюсь жінкою. Дівчині було образливо за матір, вона зовсім втратила спокій і тому поїхала до бабусі. Я трактую цей сон так, що мій батько лицемір і зраджує маму. Бачу, ти переживаєш за своїх батьків сильно. Так, я чула, як тато говорив по телефону з якоюсь жінкою. Та й зазвичай він про кожен крок повідомляв мамі. А останнім часом став якийсь зашифрований. У тебе є фотографія твого батька? Так, звісно. Не бачу я біля цього чоловіка іншої жінки. Він любить свою дружину. Але твого батька дійсно щось мучить. І до цього причетна ти сама. Я причетна? До чого? Є така прикмета. Якщо бачиш уві сні, як зі знайомої тобі людини падає маска, цей сон означає обман. А якщо маска пала з батька, то саме через нього прийде правда, яка тебе вразить. І може змінити твоє життя. Оце так. Змінити життя? А що це за правда? Катю, принеси мені, будь ласка, трав'яний збір, який я на світанку заговорила. Знаєте, баблю, з одного боку ви мене заспокоїли, що тато не зраджує мамі. Але з іншого я навіть не знаю, що мені тепер думати. В чому мене можуть обманювати? Ще й батько. Ось, бабусю, те, що ви просили. Цей збір завариш як чай і будеш пити щовечора перед сном протягом тижня, щоб тебе не мучили жахливі сновидіння. Дякую. Баблю, а ця жінка, з якою він по телефону говорив, ви про неї щось можете сказати? Скоро ти зустрінешся з нею. І ця зустріч буде важливою для тебе. Але небезпеки від тої жінки я не бачу. Наберися терпіння. Ще не час з батьком про неї розмовляти. Дякую вам. До побачення. Завдяки трав'яному збору, що дала бабуся, нічні жахіття більше не мучили Власту. Тому дівчина майже забула про проблеми, які її раніше турбували. Аж раптом за кілька днів, повертаючись з роботи, вона побачила батька, який сварився із невідомою жінкою. Власта одразу згадала про свої підозри щодо його коханки. Тато, що сталося? Хто це? Володю, ти скажеш їй правду? Донь, не слухай її. Пішли краще додому. А ти більше ніколи не наближайся до моєї сім'ї! Тато, то хто ця жінка? Ця жінка аферистка. Вона мене шантажує. Як це? Чому? Треба йти до поліції. Не треба. І мамі нічого не кажи. Ти ж знаєш нашу маму. Вона спочатку собі щось накрутить, а потім переживає. Власта переживала за батька. Вона бачила, що він дуже нервує. І тому вирішила не розпитувати його про незнайомку. Натомість дівчина приїхала до бабусі, щоб дізнатися, як допомогти батькові. Баблю, ви були праві. У батька немає коханки, але я дізналася, що його мучить. Його шантажують. Це робить одна жінка, я її бачила. Баблю, як йому допомогти? У тебе в сумці є дзеркальце. Так, я звідки ви знаєте? Подивися в нього і дай мені. Вся правда скоро назовні вийде.
Але виявиться вона болючою і навіть гіркою для тебе. Будь готова до цього. Готова до чого? Баблю, що ви бачите? Що тато міг такого накоїти, щоб його шантажували? Зараз мова про тебе, а не про твого батька. Він за свої справи сам відповідатиме. Я не можу зрозуміти, я тут при чому? Я тобі вже казала, таємниця ця з тобою пов'язана. І вже дуже скоро ти дізнаєшся правду. Але після того тобі доведеться зробити важкий вибір. Тобі треба не сваритися з нею, а потоваришувати. З якої це радості? Нащо мені її дружба? Та й тато попереджав обходити її 10-ю дорогою. Помовч. Перед тим, як зустрітися з нею, ти маєш поговорити з батьками. Бо історія ця давня і може принести тобі біль. Та я намагалась одразу після тієї зустрічі, але тато й чути не схотів. Онучко, принеси їй 4 камінці, які ми з тобою збирали біля річки у день літнього сонцестояння. День літнього сонцестояння – це середина літа. У цей час можна отримати найбільше життєвої сили. Ось тримайте. Дякую. Тобі треба розкласти заговорені камінці у кімнаті, де будеш розмовляти з батьками. Завдяки їм батьки скоріше скажуть правду. Повернувшись додому, Власта була налаштована на чистоту поговорити із батьками, як їй радила бабуся. Сонечко, привіт! Подивись, що я для тебе приготувала. Мій улюблений пиріг. Так, ти його з дитинства обожнюєш. Пам'ятаєш, як ти казала, можу їсти його з ранку до ночі? Пам'ятаєш? Так. Наша мама готує краще за всіх. Вибачайте, дівчата, але найбільший шматок я візьму собі. Власта не хотіла руйнувати сімейну ідилію. І тому вирішила поки що відкласти важливу розмову із батьками. У неї була любляча сім'я і спокійне життя. Тому дівчина не захотіла з'ясовувати якусь давню правду, яка може принести біль. Дякую. Доню, як ти? Та нормально, чого питаєш? Ну, в мене таке відчуття, що тебе весь вечір наче щось непокоїть. Ну, загалом все добре, але мені не дає спокою та жінка, яка тебе шантажує. Звідки ти її знаєш? Ну, хто вона така? Сонечко, не зважай на неї. Слухай, у мене є інша ідея. А давайте всі втрьох, ти, я і мама, поїдемо на відпочинок. Як і раніше, кудись гайнемо на озера. Прекрасна ідея, я згодна. Ну, от бачиш, заодно відпочити. Власта вирішила, що так буде краще – послухатися батька та поїхати відпочити. Наступного дня сім'я відклала усі справи та вирушила у подорож. А через тиждень Власта із батьками повернулася додому. Дівчина сподівалася, що всі проблеми у минулому. Однак наступного вечора, ідучи з роботи, Власта знову побачила жінку, з якою раніше сварився її батько. Знову ви? Скільки можна? Відчепіться від мого батька, перестаньте його переслідувати. Власт, мила моя дівчинко, мені не потрібен твій батько. Мені потрібна ти. Ну що, божевільна? Він тобі так і нічого не розповів. Що ж, мене звати Жанна. І я твоя рідна мати. Ви сказилися? Лікуйте голову. У мене є мати і батько теж є. Але ж я твоя рідна мати, доню. Це правда. Слова Жанни шокували Власту. Дівчина вирішила, що прийшов час для відвертої розмови з батьками. Мам? Пап? Мам, привіт. А ви де? У відрядженні. Виявилося, що батьки поїхали в термінове відрядження у справах сімейного бізнесу. Власта не хотіла говорити на таку важливу тему по телефону, тому знайшла інший вихід.
Дівчина вирішила зробити тест ДНК, аби довести в першу чергу собі, а вже потім Жанні, що вона бреше. Власта взяла розчіску матері та поїхала з нею в ДНК-лабораторію, щоб зробити генетичну експертизу. За кілька днів, коли батьки все ще були у відрядженні, Власта отримала на електронну пошту результат ДНК-експертизи. Результати шокували дівчину. Олена, яку Власта вважала рідною, не була її біологічною матір'ю. Дівчина ледь дочекалася повернення батьків із відрядження. Вона не знала, як почати найскладнішу у своєму житті розмову. Доню, привіт! Ну як ти тут? Доню, ми страшенно за тобою скучили. Власте, що сталося? Ось, подивіться. Це результат ДНК-експертизи. Мам, тут написано, що ми з тобою не рідні. Донь, я не знаю, що й сказати. Кажіть правду. Ми з батьком тебе вдочерили. Але чому мені не сказали? Та ми нікому не казали. Ми думали, так буде краще. А мої справжні батьки? Хто вони, ви знаєте? Так, це наша колишня сусідка Жанна. Вона гуляща була і завагітніла від когось із своїх дружків. Розумієш, поки ти була ще немовлям, Жанна досить часто лишала тебе у нас, так би мовити, по-сусідськи. Нам тебе було дуже жаль. І одного разу, коли вона знов десь завіялася, ми прийняли рішення тебе вдочерити. Значить, це правда. А навіщо ти тоді зараз з нею зустрічався? Що? Жанна в місті? Ти бачився з нею? Так, бачився. Вона повернулася, бо, бач, хоче з дочкою спілкуватися. Доню, донечко, ну заспокійся. Ну, ти найдорожче, що у нас є. Ну, ми тебе дуже любимо, а? Власта була приголомшена правдою, яка відкрилася. Вона вирішила нічого не змінювати у своєму житті. Адже пробачити жінку, яка кинула її 23 роки тому, вона не могла. Однак Жанна продовжувала переслідувати Власту та шукати із нею зустрічі. Власта, донечко, я хотіла тобі сказати. Не називай мене донечкою. У мене є мати, а ти мені чужа людина. Ненавиджу тебе. Зникни з мого життя, чуєш? Власто, але ж, доню, зачекай! Дівчина хотіла викреслити Жанну зі свого життя, але не знала, як це зробити. Вона вирішила поїхати за порадою до бабусі. Бабо, Любо, ви були праві. Я не була готовою до правди, яку дізналася. Вона виявилася гіршою, ніж я очікувала. Ви ж одразу побачили, що вона моя мати. Тому і хотіли, щоб я з нею потоваришувала. Так, але правду ти сама мала дізнатися. Але не такої правди я хотіла. Вона мені ніхто. Ця Жанна була гулящою. Кинула мене немовлям, а тепер через стільки років я їй раптом стала потрібна. Правду казав батько. Вона аферистка. Не поспішай з висновками. Візьми одну із квіток. Обірви з неї пелюстки. І поклади сюди. Твоя рідна мати ніяка не аферистка. Вона мала дуже гірку долю. А ти хочеш відштовхнути її, не знаючи всієї правди. Тобто це ще не все? Ні, з мене досить. Я ще від попередньої правди не оклигала. Правда інколи не питає, чи хочуть її знати люди. Від долі не втечеш. Є речі, які люди мають знати, аби долю свою не занапастити. Може, ви й праві. Розклади камінці ті, що я тобі давала. Коли батьки будуть вдома, поклич Жанну і всіх разом розпитай. Але будь готова, що перед тобою постане складний вибір.
Власта нарешті розклала бабусині камінці. Цього разу вона вирішила від початку до кінця дослухатися до порад бабусі та влаштувати зустріч батькам і Жанні. Власта, ти нас гукала, щось сталося? Зараз, секундочку, почекайте. Не зрозумів. Що це було? Навіщо ти сюди припхалася? А я казала тобі, Володя, що все таємне колись відкриється, а ти не вірив мені. І ось твоя колишня перед нами. Мама, чому ти називаєш Жанну колишньою батька? А ви ж казали, що це була ваша колишня сусідка, яка завагітніла невідомо від кого. Ні-ні, доню, що ти? Вони тобі збрехали. Я тебе не кидала і гулящою ніколи не була. Ну, Володю, скажи їй правду. А то я маю право знати правду. Твій рідний батько є. Тато, тобто? Хто тобі дав право приходити в наш дім і руйнувати тут все, а? Ми з тобою 23 роки тому про все домовилися. Іди геть! Лена, ти вже нічого не приховаєш. Доню, я зараз тобі все поясню. Так, Володя твій батько. Наші сім'ї були сусідами. Ми з Володою зустрічалися. Але батьки змусили його покинути мене. Тому що вони хотіли заможну невістку. От він і зрадив мені з Лінкою, бо у неї був чемодан грошей. А до чого тут чемодан грошей, а? Володя кохав мене. Він кохав твої гроші, а не тебе. Між іншим, я й не знав тоді, що ти завагітніла. Я вже потім, коли до батьків приїхав і побачив тебе, з візком тоді дізнався, що ти народила від мене. Ну так. Бо ж твоя Ленка не могла тобі народити. А я від Володі не приховувала, що не можу мати дітей. Я навіть хотіла всиновити дитину. Але ж тоді Володя дізнався про вашу спільну дочку. Ну, то не приховуй, Володю. Скажи Власті, що запропонував її у мене купити. Купити мене? Як це? Доню, не слухай її. Я не купляв тебе. Я лише допоміг Жанні з грошима. В обмін на те, щоб вона віддала тебе на виховання до нас, Ліна. Тоді твоя тітка, сестра Жанни, втрапила в досить сумнівну історію. В неї була велика недостача на роботі в магазині. В ті часи за це давали чималий строк. Чого мені Володя тільки не обіцяв? Казав, що ти не матимеш ні у чому потреби. Навчатимешся у найкращій школі і отримаєш престижну освіту. І навіть плів байки про те, що ми з тобою будемо бачитися. І ти погодилася на це? Я була у відчаї. Бідна, одинока, з маленькою дитиною на руках. Та й сестрі хотілося допомогти. Втішала себе тим, що віддаю тебе все ж таки рідному батькові. І ти ні в чому не матимеш потреби. Та я досі не можу зрозуміти, як ти так могла вчинити. Як тільки я тебе віддала, одразу зрозуміла, що припустилася найбільшої помилки. Намагалася тебе повернути. Але вони навмисне втікли до іншої частини країни, щоб я не могла тебе розшукати. Ну, правду кажу чи брешу? Скажи дочці. Ну, виходить, що найбільше зло тут я. Вплинув на юну і недосвідчену бідну Жанну. А вона й купилася на ці маніпуляції, бо не мала іншого вибору. Мамо, а ти? Як ти на це погодилася? А я покрила і прийняла все. Бо краще було виховувати доньку коханого чоловіка, ніж дитину з дитбудинку. Ми все це робили заради тебе. Щоб тебе було все найкраще. Ти моя донька. Ти наша донька. Ми завжди любили тебе. Баба Люба була права. Ця правда виявилася надважкою для мене. Власта кілька годин блукала вулицями міста, а потім повернулася додому.
Утім, залишатися під одним дахом із людьми, які їй все життя брехали, дівчина більше не могла. Доню, ну куди ти підеш? Ніч на дворі. Доню, ну невже ти нас ніколи не пробачиш, а? Не знаю. Я не знаю, як мені тепер жити з цим усім. Мені треба час, щоб все усвідомити. Володю, ну зроби ти хоч що-небудь. А що зробиш? Ми вже все зробили свого часу. 20 з гаком років назад. Власті було нелегко прийняти правду, яка дійсно виявилася надто болючою та гіркою для неї. Вона переїхала від батьків, орендувавши окреме житло. Жанна не полишала спроб налагодити стосунки із донькою. І тому Власта, згадавши, що бабуся радила не відштовхувати рідну матір, одного разу таки погодилася на зустріч із нею. Доброго дня. Привіт, Дань. Дякую, що прийшла. Як твої справи? Нормально, але я не про свої справи хотіла поговорити. Мені цікаво, навіщо ти так стараєшся налагодити зі мною стосунки? Ми чужі люди. Чого ти насправді від мене хочеш? Я просто хочу бути поруч. Ми не чужі. Я тебе люблю. І ніколи не припиню старатися, щоб тобі це довести. Ти справді всі ці роки мене шукала? Звісно. Це був найгірший час у моєму житті. Коли я зрозуміла, що накоїла, було вже пізно. Адже тоді в мене не було ані грошей, ані впливових родичів, ані зв'язків, щоб тебе розшукати. У мене досі немає ані родини, ані інших дітей. Як же ти мене знайшла? Декілька місяців назад я знайшла Володимира у соцмережі. Там було фото з тобою. Переїхала у ваше місто. Влаштувалася на роботу. Чатувала на тебе. Але Володимир запримітив мене раніше і почав перешкоджати наші з тобою зустрічі. А далі ти все знаєш. Власта повірила Жанні та налагодила із нею стосунки. Володимира та Олену дівчина також змогла пробачити, адже вони справді любили її. Проте через багаторічну брехню Власті важко спілкуватися із ними, як раніше. Утім, рідний тато і прийомна мати не полишають спроб знову завоювати довіру доньки. Бабуся нагадує прикмету. Якщо вам кілька разів сниться, що з обличчя знайомої вам людини падає маска, то саме через цю особу в реальному житті до вас прийде правда. І це буде якась таємниця, яка змінить ваше життя.